Slova nemoj звучить кришталеніч, летить туди, куди не залишаючи для нас, ходив, на жаль. Чому боїшся ти зробити це? Останній крок. Давай, най буде так, як хочеш ти. Я оплатила свій урок. Прощай. Чок. Слова, слова, алмаз вини, мов зачаїлися в думках. На мить вони, і от дуель, і от фінал, там, де навколо колизей звучить метал. Чому боїшся ти зробити цей останній крок? Давай, най буде так, як хочеш ти. Я оплатила свій урок. Прощай. Очок, прощай, мій ангелок, стріляй.